У місті Миргород відбулися загальні збори Полтавського регіонального відділення Асоціації міст України. Також секретар Полтавської міської ради, виконувач обов'язків міського голови Олександр Шамота запропонував внести до порядку денного ще одне питання – звернутися до Кабміну та президента України з проханням переглянути питання щодо розділення тарифу на газ на дві платіжки – за споживчий газ та транспортування. Разом з іншими керівниками міст, ОТГ та селищними головами Полтавщини, членами Асоціації міст України в Миргороді обговорюємо стратегії створення ОТГ. Вніс до порядку денного ще одне питання. Звернення до уряду та Офісу президента щодо скасування розділення тарифу на газ на дві платіжки. Непродумана система тарифоутворення за таким принципом. Мало того, що призвела до здорожання газу. За підрахунками тепер куб коштує 7 гривень 18 копійок, у той час, як торгують зараз газом по 4,5 за кубометр. Але й створює безпрецедентну колізію. Люди, які не користуються газом, мають платити за транспортування цього газу. Методологія врахувань незрозуміла.